Із початку повномасштабного військового вторгнення Росії Суми прийняли 9,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Серед них – мешканці прикордонних районів Сумщини та переселенці з 12 областей України. Про те, як люди тікали з-під обстрілів, дивіться в нашому сюжеті. Денису 19 років. Сам хлопець із Сумської області. Але вже 2 роки навчається в Харкові. 3 тижні після початку повномасштабної війни Денис лишався в місті. Говорить, виїхати просто не мав можливості. Перші дні були тяжкі, там метро. Ну, так потім прийшлося переїхати в Дніпропетровську область. А потім в Сумську. Ми страшні на це, коли самоліти літали. Ми не особо в такому районі, щоб прям жесть була. Це Сєвєрна Салтовка є, там було взагалі. Там багато знайомі були, у них там і половини дому не було, і так далі. А в нас нормально було, більш-менш. Ну, все одно дуже часто вдари були. Буквально тікати від вибухів довелось і Тетяні. Жінка родом з Бахмута. До Сум приїхала наприкінці травня. Розповідає, коли в місті почалися обстріли, ховалась у підвалі. І до останнього відмовлялась покидати рідний дім. Я говорила, що буду жити до останньої хвилини в місті. Ну, не витримала. Цих взривів нічних, утрішніх, постійно біжиш в підвал, а потім вже бачу, що і підвал не допомагає, вже треба, мер призивав, щоб покинули город. До сих пор удивляємося, як ми живі і як ми виїхали все-таки з міста. Вже під час евакуації Тетяна зустріла свого земляка Володимира. Їхати обом було нікуди, тож спочатку дістали з Дніпра. Далі вирішили їхати до Сум, бо тут мешкає онук Тетяни з родиною. Вже у Сумах жінка дізналась, що її квартира зруйнована. У мене квартири практично немає. Уже будучи в Сумах, нам показали фотографії. Трижди попадання, трижди. Перше – возле під'їзду. Второе сзади хоздвор и третье стадион наш красивый, новый, выстроенный прям тоже волной трижды. Ни окон нет, ни дверей, ни балкона, ничего нет. Збирались поспіхом, тож речей з собою майже не брали. Вже у Сумах допомогли волонтери, дали теплий одяг, взуття. Все, оставили повністю квартиру, заходи живі. Смотри телевізор, включи магнітофон, одягайся, що хочеш. Все, ми приїхали, як могли, дорожні. Дякую, що допомогли люди, одягли нас обувати. В Сумах пенсіонери знайшли житло. Допомагають один одному, бо кажуть, як ніхто, розуміють, що довелось пережити. Але надію не втрачають. В руках Тетяна тримає ключі від тої самої квартири, бо каже, вірить, що колись таки зможе повернутися в рідний Бахмут. Та всі вірять, всі люди України вірять. Что мы победим все буквально. Все верят, да. На остановке, в троллейбусе, в поезде, в эвакуационном автобусе. Все равно все говорят за мир, что будет мир, что все Украина говорит, будет Украиной. Загалом, за інформацією Департаменту соціального захисту, з 24 лютого в Сумах зареєструвалось близько 9,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб із 13 областей України. Найбільша кількість переміщених осіб у нас була, звісно, у березні, це спочатку бойових дій. Це залежить від активності обстрілів, на жаль, у нас на кордоні, на Сумщині. На сьогодні більша кількість із 100 заявників, то це 20 заявників переміщені Донецька, Луганська, Миколаїв, Херсон області, Харків багато, але ж 80 заявників – це майже вся Сумська область, які переміщаються. У нас Білопілля, Ворожба, Шалихінська, Есманська громада. В середньому, зазначають в департаменті, за день на облік стають 100-150 осіб. Їх забезпечують продуктовими наборами. А ті люди, що переїхали із регіонів, де нині тривають активні бойові дії, або з тих, які лишаються в окупації, можуть отримати грошову допомогу від 2 до 3 тисяч гривень. Тоня Борзеленко, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».